Знаєте, шановний, якщо оточуючий світ є текстом, що написав Бог, тоді всі тексти, які пишуть письменники, це спроба побачити Бога. Текст, що навколо, трансформується в текст, написаний. В ефірі телеканалу «Сіті» – «Бук-Сіті» з текстами для споглядання ірраціонального. Вже традиційно. Вітаю. Сьогодні у програмі ви побачите інтерв'ю з Фредеріком Бекбедером. Що таке жіноча краса? Це якби ви шукали Янгола. Що таке Янгол? Це пошук Бога. Півтора бажання Марини Павленко та пухнаста Ярослави Литвин. Книжкові симпатії творців літератури. Як кажуть китайці, шлях в тисячу лі розпочинається з першого кроку. Першим кроком нашої програми будуть дві книги. Річард Гуїн «Цвіт убігаючої собаки» і Джонатан Сафран Фоєр «Жутко громко ен запредельно близько». За великим рахунком, презентацію цього тексту, тобто Річарда Гуїна «Цвіт убігаючої собаки», можна обмежити одностайною думкою британських критиків. Кращий інтелектуальний роман року. Від себе. Витончене поєднання реального і окультного, Мерінка, якого детективу і конспірологія створює колір пса, що втікає. Річард Гуїн «Цвіт убігаючої собаки». Лучшая книга года. Джонатан Сафран Фоєр «Жутко громко, запредельно близько» от автора «Повної ілюмінації». Обмежусь коментарем Салмана Ружді. В нем есть амбиция, виртуозность исполнения головоломки, но главное, во всем, что касается изображения осиротевшего Оскара, невыносимая пронзительность. Сильнейшие эмоции потрясают по-настоящему, а не понарошку. Выдающееся литературное достижение. Салман Ружди про останній твір Джонатана Сафрана Фоєра «Жутко громко енд запредельно близько». А взагалі цей Салман Ружді мало того, що не боїться арабських терористів, так він ще якісь коментарі дає. Про що взагалі книга? Я так нічого не зрозумів. Книга про хлопчика, якому 9 років, і хлопчик живе без батька, залишився сиротою. От. І хлопчику дуже зле, і в той же час він на світ сприймає в дуже світлих, позитивних емоціях. І книга написана ну, реально, Боря, потрясаюче. І читати просто чисте задоволення. До того ж, потрібно віддати дані видавцям. Оформлення дуже позитивне, дуже кайфове і на дуже правильний, ну я не знаю, там, на правильному естетичному рівні. А ці малюнки на руках нагадують, знаєш, ці у євреїв, як це називається? Я не знаю, що це у євреїв, я знаю, що у індусів є така традиція, коли робляться відповідні татуїровки на руках у жінки, а не у чоловіка. This I like. Je trouve que мені подобається це тіло жінки. Dans la femme, c'est ça. Тіло жінки дуже ефемерне. C'est la fragilité de la vie. Et si nous avons воно дуже тендітне, дуже похитливе, але тут ми бачимо руку скелета. Це символ смерті, а потім палиця – символ хвороби. Така суміш також дуже ефемерна і ще більше підкреслює тендітність жіночого тіла. Православні традиції, борюся, це називається апофатичний шлях або шлях заперечення взагалі існування Бога. В даній ситуації Бекбедер себе, знаєш, позиціонує типу як атеїст відвертий або як якийсь там революціонер. Але це не заперечує того, що він вірить в Бога і в його існування. Як впливають книги або змінюють вас книги, які ви пишете? На жаль, мої книжки мене не змінюють, а лише погіршують мою ситуацію. Всі вони розповідають історію такої, знаєте, загубленої людини. Чоловіка, який хоче поховати своє нещастя у задоволенні. Il cherche l'amour, il ne le trouve jamais.
Ця людина намагається знайти кохання і не знаходить. І я у чомусь як цей персонаж. Я не знаходжу у книжках того, що могло б вилікувати, чогось терапевтичного. Після книги «Я вірю, я також ні», ви знайшли якісь відповіді, які, запитання на відповіді, які перед собою ставили? Ні. Я не пам'ятаю, хто сказав, що Бог – це найважливіше питання. Він існує чи не існує – це неважливо. Важливе саме питання. І сам факт того, що я ставлю питання про Бога, означає, що я старію. Герой моєї останньої книжки шукає жіночу красу. Що таке жіноча краса? Це ніби шукати янгола. Що таке янгол? Це пошук Бога. Таким чином, шукаючи жіночу красу, ми шукаємо Бога. Тому що це і є жіноча краса. Кортель, в якому об'єднались Андрухович, Дереш та Ждан, вирушив країною для підтримки свого останнього корпоративного творіння. Трициліндровий двигун любові, по циліндру від письменника. Двигун працює на вибраних творах, що не друкувались в окремих виданнях. Трициліндровий двигун любові від механіків кохання Жадана, Дереша та Андруховича. Від маститих та відомих до молодих та перспективних. Ярослава Литвин, Пухнаста. Рекламний текст від юного піарщика для вас. Мені здається, що вона така весела, попри все те, що вона така важка, попри все те, що в ній є якісь там такі наукові якісь вислови, але вона смішна, вона життєва, вона молодіжна. Мені так здається, тому що я молода, мені здається, що все, що я пишу, воно так чи інакше молодіжне. А також ще точку зору дорослих людей я ще не знаю, не вивчала, тому що її моя мама читає 3 тижні. От, вона її читає дуже вдумливо, і після кожної фрази питає: «Боже, як ти таке написала, звідки воно в тобі береться?» Звідки береться, я також нічого сказати не можу. Читати чи не читати – це запитання особисто для вас, шановні глядачі. Ні, ну, якщо чесно, то знаєш, мені завжди було цікаво. Вони нам пропонують тексти там якісь відповідні, ну, типу, такі там, чи такі, там, не знаю, чи такі. У мене завжди виникало запитання, а що самі вони читають, чи для того, щоб ось це писати? А судді хто? Да, а судді хто? Ну, тут не запитання, хто судді, а справа в тому, хто їх формує перед тим, як вони пишуть ось це. Які тексти лежать до цього? І які люди ці тексти написали? Ось чому справа. Я йшла на книжковій поличці Софія Майданська «Діти Ніоби». Я ще з такою авторкою не стикалася, і буквально з перших сторінок мене воно захопило, хоча ця книжка ще видана була в 96-му році, здається. І я здивована, чому про цю авторку дуже широко не говорять, тому що дійсно дуже цікавий сюжет. Зараз читаю «Трубадури імперії». Це, власне, такий текст відомого світового політолога Томпсон, не власне, про імперську російську літературу. Я намагаюся охопити всі літературні часописи, які видаються в нас в Україні, українські літературні часописи, намагаюся їх всіх читати, і я вважаю, що це допомагає дуже триматись на плаву нашого книжкового моря. А щодо книжок, то остання книжка, яку я прочитала, це була книжка Оксани Кішко-Луцишиної «Сонце заходить так рідко». Феміністичний дещо роман, де поєднуються різні сюжетні лінії, містична і реалістична. Остання книга, яку я прочитав, це книга пані Оксани Забушко «Нотр-Дам-д'Юкрейн», яка присвячена творчості Лесі Українки.
На жаль, так сталося в українській літературі, з історії української літератури, що вона в радянські часи була зведена до такого, я б сказав би, маргінального селянського феномену. І ті аспекти, які розгортаються у світовій літературі, були дещо замазані. Як на мене, пані Оксана якраз і повертає українській літературі оцю тематичну, жанрову наповненість. Мені дуже подобається цей образ. Це Гала, дружина Поля Емара. Вона була з Далі разом. Мені подобається цей образ, тому що жінка тут не оголена. Це ще більш еротично і більш красиво. Якщо література безпосередньо впливає на формування свідомості, то яку свідомість формують ваші тексти? Можливо, це тільки бажання дізнатися, чому я існую. Мені здається, у сьогоднішній епосі існує певна порожнеча. І я описую цей вакуум, скажімо, з відразою. Я думаю, завданням художника не обов'язково є вплив на свідомість з подальшою її трансформацією, а просто опис реальності, яка існує. Особисто я намагаюсь завжди висловлюватись чітко. Чому ви допомагали комуністичному лідеру Роберу Ю на президентських виборах 2002 року? Це допомогло комуністичній партії отримати найнижчі рейтинги за всю історію. Потягни ремень. Чорт, вона опять вирвала руку. Оставте в покої кислородну маску. Вже традиційно для всіх наркозалежних від детективного адреналіну. Тес Герритсон. Смертниця і клуб Мефісто. Смертниця 5, клуб Мефісто 6. Книжка письменниці, що об'єднані єдиною формулою. Лікарі плюс поліцейські дорівнює мертві вбивці. Тес Герритсон. Уже бестселер. Лука Ді Фульвіо, чучельник, замість білочки – дівчинка, замість ведмедя – чоловік, замість оленя – юнак. Психологічний шок, що був екранізований під назвою «Кришталеві очі». Лука Ді Фульвіо, чучельник. Також мені подобається цей образ Венери Мілоської, але трохи перекручений. Це ідеал жіночої краси. А тут із Венери зробили шафу з шухлядами. І шухляди символізують, може, таємницю жінки. Жінка сповнена таємниць. І ці таємниці приховані у цих шухлядах. Бедра, звісно, можна сприймати як клоуна, як шоумена, як просто кон'юнктурщика, але в будь-якому випадку, знаєш, тексти, які він пише, вони безпосередньо мають відвертий такий, знаєш, кропоткінський дух анархізму. І це кайфово. Хто із сучасних європейських філософів є безпосередньо вашим другом, вірніше, вашим однодумцем? І чому? J'étais très triste de la mort de Jean Baudrillard cette année. Я дуже жалкую з приводу смерті Бодріяра. Я писав про нього, ми зустрічалися. Його тексти розповідають про те, як наше життя стає майже віртуальним. До речі, моя книжка «99 франків» про суспільство споживання. Саме таку назву має одна з моїх улюблених книжок Бодріяра. Що цікаво, у країнах колишнього Радянського Союзу люди були такими собі номерками. Їм присвоювали цифри. Якщо говорити про капіталізм, тут так само. Ваше бачення, альтернативне бачення сучасному капіталізму? Немає альтернативи. Ми маємо навчитися жити у цьому суспільстві таким чином, аби воно нас не стерло і не зламало.
Я людина, яка живе у цьому суспільстві і користується його благами. Але це не заважає мені насміхатися над цим же суспільством. Чергове академічне видання від найстарішого учбового закладу Європи – Києво-Могилянки. Історія українського козацтва. Нариси в двох томах. Черговий раз наукові мужі роблять спробу усвідомлення наслідків божественного промислу. До першого тому увійшли нариси, які охоплюють генезу та еволюцію козацтва, його цивілізаційну типологію, систему цінностних орієнтацій та становлення політичної культури. Це наслідки діяльності антропологічного типу під назвою «козак». У традиційній кастовій системі поняття «козак» співвідноситься з поняттям «кшатрій». Залишилося з'ясувати, ким були українські брахмани. Історія українського козацтва. Нариси в двох томах. Минуле, що сформувало сьогодення. Сьогодення, що формує майбутнє. А брахмани – це хто такі взагалі? Якщо брати кастову систему, то з самого верху були брахмани, потім були кшатрії. Брахмани – це типу жріці, да? І чоловіки, які сидять… Просвітлені? Да, вони сидять, втикають і споглядають оточуючий світ. І ніфіга взагалі не роблять. А кшатрії – це воїни. Які, знаєш, постійно воюють. Але суть воїна в тому, що це суб'єкт, який має перейти через свої межі. Тобто це його задача. А далі там вже йшли шудри, до речі, до яких ми з тобою відносимося. І, по-моєму, там останні вайші, яких вони називали типу пилюк або сміття під ногами. Тобто українські брахмани – це сліпі співці з цими скобзами? Ні, Боря, це не брахмани, це юродиві, які тусувалися по дорогах. Брахман – це зовсім інше. Це людина, яка є духовною основою, через яку проходить вся інформація від звідти і сюди. Розумієш? Мені здається, це з Ермітажу. Я не впевнений, але мені здається. І треба сказати, що у таких відведених очах є велика краса. І тут також це представлено. Зазвичай під час фотосесії моделі дивляться в об'єктив, що не дуже гарно. Відведені очі – ось романтика. Коли ви потрапляєте перший раз в невідому країну, що особисто для вас є основним джерелом інформації для сприйняття відповідного культурного простору? Напевно, це розмови людей в аеропортах, барах, ресторанах. Спілкування з журналістами. Найважливіше – зацікавитись. А якщо ви не знаєте мови країни, в яку потрапили, на що ви орієнтуєтеся? Я дивлюсь, як одягнені люди, яку музику вони слухають, як рухаються, які парфуми використовують. Є інша мова, щоб їх розуміти. В одному із інтерв'ю ви сказали, що Москва шкідлива для вас. Чому? Я досить міцний і у мене добре здоров'я. Але коли не спиш протягом 4 ночей, як це зазвичай трапляється зі мною у Москві, почуваєш себе жахливо. Біль – поняття, що залежить від часу, а час працює на нас. Володар медіапростору «Рейтинг» розповсюджується не тільки на новини і серіали, а й ось на такі інтелектуальні прояви. П'ятірка найпопулярніших в «Буксіті». Ексклюзив. Рейтинг популярності від книжкового супермаркету КС. П'яте місце – Юлія Висоцька. Їдім дома. Четверте місце – Алін Кар. Легкий спосіб бросить курить спеціально для жінок. Третє місце – Джоан Роулінг. Гаррі Поттер і Дари смерті. Друге місце – Людмила Уліцька. Казус Кукоцького. І перше місце – Софі Кінселла, «Тайний мір» Шапоголіка. Рейтинг популярності від книжкового ринку «Петрівка». П'яте місце – Елія Голдрат. Цель – процес непреривного улучшення. Цель 2 – діло не в везенні.
Четверте місце – Михаил Котин. Чичваркин є геній. «Если 100 раз тебя посылают 99». Третє місце – Стівен Кові. «Сім навиків високоефективних людей. Мощні інструменти розвитку личності». Друге місце – Лоїс Франкел. «Хороші дівчатки не добиваються успіху в бізнесі. Сотня підсознательних ошибок, вредящих кар'єрі жінки». І перше місце – Олександр Драгункін. «Золоті таблиці і формули англійського язика». Видавництво «Картографія» пропонує вам подивитися на Землю з траєкторії польоту Орла. Сократ в своїх діалогах з учнем Платоном описував Землю як різнокольорову кулю. Такою вона і є. Атлас світу – остання детальна візуалізація нашої Землі. Білі плями відсутні, як бонус – комплексний атлас України. Ну, а для того, щоб спуститися на землю нашу рідну, путівник – вся Україна. До речі, про Сократа. Я чув, що на землі було декілька таких глобальних потеплінь-похолодань, і що Атлантида, яка була, типа, в рівень з нашою цивілізацією, просто загинула під час цього чергового похолодання. А Сократ просто вичитав десь якусь їхню книжицю. Тобто ти хочеш сказати, що в Атлантиді видавались книжки, які потім читав Сократ? Я правильно зрозумів? Ну, книжки, не книжки, ну, щось таке. Ну, Боря, давай згадаємо те, що Сократ взагалі ніколи не писав сам книжок. Чукча не читатель, чукча писатель. Так, да, він був чуваком, який передавав традицію усно, що вважається набагато потужніше, ніж писати книжки. Це по-перше, на відміну від його учня Платона. По-друге, Атлантида пішла під воду не із-за потепління глобального, а із-за того, що мудаки, які там були, перейшли недопустимі межі. Ось і все. І самі загубили цю потужну цивілізацію. Ну, типу, як у нас би зараз вальнути десяток ядерних бомб. Ось і все. І всі пішли під воду. Ніякого потепління. Там зовсім інший розклад був. Читайте Гурджієва, молодий чоловік. Сказки Вільзевула. Це нагадує Балтуса Косовського. Тут такий ефект молодості, юності. Це майже дитяче обличчя. Думаю, він любить читати Набокова. А ось це данина Шани Клімту. Тут прямо таки сюжетна лінія із моєї книги «Ідеаль». Така нав'язлива ідея пов'язана з релігією, а саме з еротизмом у релігії. Мандрівниця мимо волі. Марина Павленко, «Півтора бажання». Павленко пропонує нову персоніфікацію наших архетипів. Казка як особистість починає мандрувати. Про подорожі казки мандрівниці та її сестер у книзі для ваших дітей Марини Павленко «Півтора бажання». Сашко Дриманський, «Володар Макуци» або «Пригоди вужа Онийська», що промовляє вустами Сашка Дриманського. Ця книга найперше з цікавим бурхливим сюжетом, по-друге, вона весела, і по-третє, ця книга добра. Вужик Онисько надзвичайно великий мрійник, і тому, напевно, він так полюбився, навіть на подив мені, так полюбився дітям, тому що він ось такий мрійливий, настільки, що потрапляє в надзвичайні ситуації, він дуже добрий. І оці герої, я не сподівався, що вони так полюбляться дітям. В моїй уяві вуж Онисько перетворюється у старого мага із відповідною формою. Наскільки правда те, що ви пишете або продовжуєте писати для того, щоб подобатися або зваблювати жінок? Це правда. Аби діяти, аби писати, потрібен дієвий стимул. Для Достоєвського це були гроші. Він мав сплачувати свої борги, тому писав. А я потребую, щоб мене обіймали та цілували. Що ви вважаєте своїм основним недоліком?
Я думаю, що це зневага до всього. Спасибі. Спасибі. Що почитати? Чим Бернес-Лі, заснування паутини, з чого почалася і до чого прийде всесвітня мережа. Для всіх, хто не усвідомлює свого майбутнього без всесвітньої мережі від її батька Тімоті Бернес-Лі. Книга про ідею створення інтернету. Просто, легко, доступно. Найкреативніша ідея 20-го століття. Тім Бернес-Лі разом із Марком Фічичі «Заснування паутини», з чого починалося і до чого прийде всесвітня мережа. Цікаво, коли вони її створювали, вони взагалі думали, що це призведе до серйозних психічних розладів у дітей? Я думаю, буде, що вони думали не тільки про дітей, вони думали про тих, що відійшов в інший світ. І про їхні психічні розлади, розумієш, чому справа? Ну, принаймні, люди, як мінімум, прочитали книгу мертвих єгипетську і книгу мертвих тібетську перед тим, як... Робити інтернет? Ну, звичайно. Ну. Щось мені не віриться. Тому що ЛСД там гуляло так, що просто такими дозами, як у нас зараз гуляють тютюн. До того, що ще ЛСД не було заборонено. І навіщо манірні манери чистоти вересневих небес, коли знаю, за що гренадери серед ночі убили тебе? Зустрінемось за тиждень. На все добре.